порушене правило. Розіграли швидко. І пробиває зараз середа, дали. Татарчук помиляється, пересередина, виходить віч на віч, пробиває голкіпера і гру рукою сигналізує. Але там на підборі Гнатюк, знову Гнатюк з м'ячем. Пробиває, вибачає з них Гнатюк, а Сюзів. Поляний обігрує. Дало, переповнює. Середи, середа пасна. Біляєв, Біляєв буде пробивати. Не вдається Біляєву обіграти. Благодаті, Варуша. Пробиває і забиває зараз у нас. Благодаті, Варуша. Не вдається вам зберегти. І вдруге забиває Тименко. Не вдається вам зберегти. Сухоцький на Біляєва. Знову Сухоцький з м'ячем. Тримає цю передачу Гребінник, пробиває. Біляєв і Біляєв. Домагався на Полянигу, не проводиться передача. Встигає на цю передачу Гвай. І забиває і Біляєв. Домагався на Полянигу, не проводиться передача. Поляника виконує, пробиває і вище воріт проходить м'яч. Сухоцький, Гребінник. Друга передача, перехоплення. Гнатюк. Стименко віддає передачу на Дубровський. Дубровський забиває. Чудово зараз в динаміці пройшла ця. Сухоцький, Гребінник. Друга передача, перехоплення. Гнатюк. Середа пробиває і не влучає по воротах середа. Полянига обігрує, пробиває. Перехоплення середа на Полянигу. Яке чудове зараз перехоплення. Гнатюк виходить віч на віч. Пробиває зараз у нас. Перехоплення середа на Полянигу. Яке чудове зараз перехоплення. Гнатюк. Ходить в атаку, середа. Прокидає собі на хід, віддає пас на Полянигу. Полянига пробиває і поперечку. Біляє, пробиває і не забиває. Контратака від команди Stars. І забиває Stars на що? Контратака від команди Stars. Центр передачі. Біляєв з м'ячем. Намагається бігати Дуна. Пробиває Біляєв і забиває. Біляєв перший гол в цьому матчі. Центр передачі. Біляєв з м'ячем. Заміна. Голкіперів команди Благодаті. Як же ж не влучає зараз УЗУ. Ганіков блокується. Гребінник, контратака від команди Благодать. Віддає пас на Полянигу. Поляниха на Гребінника. І не вдається забити в порожні ворота.
мобільник, пробиває, Слава. І Остименко є можливість пробити. Остименко обігрує Сухоцького, пробиває, Сухоцький блокує на забиванні, Домбровський забиває. Рябійник пробиває, Слава. І Остименко є можливість пробити. Остименко чим розпочинає так команди Благодать. Паляниха пробиває лише голкіпера і на добиванні забиває у нас Благодать і рахунок має. Середа з м'ячем розпочинає так команди. У нас Благодать, постійно по таці Благодать, забиває все ж таки Паляниха і рахунок матчі. По таці у нас Благодать. Ловили на контратаках. Що ж, матч завершено. 7-3, перемога Старса.